На початку липня невідомі закинули саморобну вибухівку в магазин одягу по вулиці Василя Стуса. Протягом місяця поліція вела пошукові роботи, які дали результати. Станом на 2 серпня 2017 року було проведено обшука вже підозрюваних, вилучено речові докази, мотоцикл і одяг, в якому вони здійснювали даний напад. На даний час встановлено та затримано 2 осіб. Керівництво міста пообіцяло правоохоронним органам винагороду за оперативне розкриття злочину. Виділити матеріальну допомогу в розмірі 50 тисяч для того, щоб підтримати працівників поліції. Так як ми обіцяли, то ми виділяємо відповідний ресурс, але за пропозицією поліції національної в місті Вінниці ми купляємо для колективу приміщення кондиціонер і вручаємо грамоти. За оперативну роботу та високий професіоналізм Сергій Моргунов особисто вручив нагороди працівникам Нацполіції міста. І хоча копи кажуть, шукали не задля винагороди, виконували свою роботу, так і увазі до своєї персони раді. Я ніколи не отримувала від міського голови нагороди, відчуття дуже приємні, просто неочікувано. Кондиціонер для всього райвідділку, так, правильно. На завершення зустрічі очільник міста вкотре наголосив – безпека вінничан – першочергове завдання і влади, і правоохоронних органів. Руслана Ткачук, Олександр Грошев, телевізійні новини Вінниччини.